Вітаю в ефірі парламентського телеканалу «Рада», парламентський день. Ми підсумовуємо парламентську п'ятницю і весь парламентський тиждень. Гостями є народні депутати Юрій Одарченко, який представляє позицію фракції «Батьківщина», і Михайло Довбенко, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю вас і вважаю, що найголовнішою, мабуть, подією цього тижня для України – отримання безвізу. 521 європейський депутат проголосував за таке рішення. Тепер залишаються деякі технічні моменти для того, щоб рішення було реалізовано. І вже, якщо я не помиляюся, із, можливо, червня місяця українці зможуть їздити за кордон без віз. Ну і, власне, ще такою одною знаковою подією цього тижня стало те, що от напередодні отримання безвізу МВФ також дав позитивний зелений сигнал для України. Черговий транш в 1 мільярд доларів Україні також мають передати. Ну, така європейська підтримка на такому високому рівні, власне, які робимо висновки, що це означає для України, пане Михайло? Я дякую. Насправді це досить знакові події цього тижня. Я думаю, що вони війдуть в історію нашої країни. Ми починали цю справу ще коли була широка коаліція, майже 300 голосів. І я думаю, що завдяки такому потенціалу Верховної Ради ми змогли оті 140 реформ провести. Хай, можливо, це трошки забрало часу, бо пройшло з того часу майже 2 з лишнім роки, але є результат. Я думаю, що залишилися окремі процедурні речі для зібрання міністрів закордонних справ, але це вже процедури. Головне рішення вчора Європарламент прийняв, і я вітаю теж всіх українців з цим рішенням. Я думаю, що це ще один крок, важливий крок до євроінтеграції нашої країни. Нас чекають ще досить багато нелегких кроків, але я думаю, що ця дорога, вона обов'язково приведе до того, що ми будемо мати можливість краще реалізувати потенціал нашої країни, потенціал українців, мати можливість тут будувати перспективу, мати ті досить високі стандарти життя, які потрібні для нас. Тобто, наскільки я розумію, відкривається потенціал для українців не лише без віз їздити за кордон, а потенціал і для всієї України, для нашої економіки, залучення власної інвестицій. На цьому наголосила Ірина Геращенко. Що ви думаєте з цього приводу, пане Юрію? Знаєте, люди в Україні, вони часто нарікають на парламент і мають на те підстави, критикуючи його за якісь дії чи бездіяльність. Але оця подія прийняття рішення про безвіз, вона свідчить про те, що парламент разом сьогодні з виконавчою гілкою влади на протязі багатьох років, це робота і попередніх парламентів, яка сьогодні дала такий результат. Ми стаємо фактично в одному кроці від можливості людей виїжджати за кордон. На мене, це дуже яскраве таке свідчення того, доцільності парламентаризму, парламенту як такої гілки влади, яка може спонукати владу приймати такі рішення, діяти разом з ними. Мені здається, що це гарний приклад єднання навколо інтересів України, і нам всім треба рухатися по цьому шляху. Позитивним рішенням цього тижня було і те, що Верховна Рада напередодні Всесвітнього дня здоров'я, я нагадаю, що саме в цей день біля стін Верховної Ради у Маріїнському парку відбулася масова зарядка. Сподіваюся, якщо ви не взяли участь під стінами Верховної Ради, то принаймні вдома зарядка щоденна у вас була. Це, мабуть, точно. От, власне, мала медична реформа. Верховна Рада у четвер проголосувала за таке рішення, що означає автономізацію медичних закладів. Це ще не мала медична реформа, це тільки важливий крок до реформування цієї галузі. В чому він полягає? Ми відриваємося від тої совкової системи, яка була, яка полягала в тому, що з державного бюджету ми фінансували лікарні. Сьогодні ми повертаємо схему до того, що будуть фінансуватися послуги, які надаються громадянам нашої країни. Це тільки перший крок, але він у вірному напрямку. І я хочу ще раз підтримати свого колегу. Коли ми разом, коли ми починаємо працювати на одну мету, у нас виходить результат. Навіть вчора у сесійній залі ми щиро всі були зацікавлені, щоб і цей законопроект був прийнятий, щоб він став законом. І отакі наші щирі вболівання привели до того, що не тільки комітет об'єднався навколо цієї мети, об'єдналася сесійна зала, об'єднався комітет разом з виконавчою владою, бо ми знаємо, що не завжди знаходили спільну думку міністерство,
колеги міністерства і наш комітет. Отут ми були всі єдині і тому маємо такий результат. Я думаю, що президент підпише цей закон і ми зробимо той важливий перший крок до реформування цієї галузі. Пане Юрію, ви знаєте, партія «Батьківщина», вона критично ставиться до багатьох міністрів. Ми критикуємо дії тут напряму, який в паливо-енергетичній галузі працює. Це пов'язано з встановленням тарифів. Угу. І такий орган, як НКРЕКП, він просто мусить бути нищівно критикований і змінена його робота. Але на мене, як на депутата, справляє дуже позитивно враження тут дії виконуючої обов'язки Супрун. Мені здається, вона змогла зібрати таких, знаєте, дуже гарну команду заступників, Роман, Ілик і інші, які спроможні працювати в інтересах України. Як на мене, її позиція виглядає дуже щирою і конструктивною. Мені здається, що оця програма про надання безкоштовних ліків людям, хворим на хронічні хвороби, гіпертонія, діабет і інші, це дуже серйозна річ. Інше питання, що воно не так гладко йде на місцях, але, як на мене, то створені дуже гарні механізми для її реалізації. От я в парламенті багато років і думаю, що це одне з найкращих таких начинань, яке було в українському парламенті. Це в мене викликає велику повагу. Я думаю, що вона заслуговує на те, щоб вона була призначена міністром охорони здоров'я. Можливо, це питання найближчим часом буде розв'язано позитивно у Верховній Раді. От ми говоримо, власне, про реформи, про медичну реформу. Пане Михайле, ви наголосили на тому, що 140 реформ було розпочато для того, щоб отримати безвіз. Зокрема, уряд наголосив на тому, що найближчим часом потрібно ухвалити 5 реформ, які відкриють можливості для підвищення економічного розвитку держави, для того, щоб були і нормальні пенсії, і нормальні зарплати. І, в принципі, принаймні від цього вимагає Міжнародний валютний фонд, що стосується там пенсійної реформи, земельної реформи. Ви вже згадували про НКРЕКП, тобто ринок природного газу, який передбачає запровадження абонплати за послуги за транспортування природного газу. Власне, сьогодні під час години запитань до уряду, уряд наголосив на тому, що наступного тижня вже передасть до Верховної Ради відповідний законопроект, який передбачає внести зміни до НАЗК. Власне, та ситуація, яка склалася із електронним декларуванням, із другою хвилою, вона засвідчила, власне, про те, що НАЗК не готові, чи система не готова сьогодні приймати таку кількість заявок від українців. Верховна Рада наголосила, що ми ухвалили закон, прийняли НАЗК, затвердили, підтримали його членів, а от змінити ситуацію сьогодні не можемо. Стали заручниками цієї ситуації. Так, пані Наталю, ви правильно кажете. У нас цього тижня ще була одна особливість діяльності нашого парламенту. Вона полягала в тому, що ми почали сповна реалізовувати функцію контрольну, яку має парламент. І ми мали можливість цього тижня запросити на парламентську трибуну очільника НАЗК з тим, щоб відзвітувала про те, що сьогодні робиться, чому там є ті проблеми, які створюють проблеми і для депутатів, для інших високопосадовців країни. Бо ми знаємо, що до 1 квітня треба було здати е-декларації. Це відбувалося досить складно. Угу. Так ось, я вважаю, що от все, що зв'язано з антикорупційною діяльністю, а парламент досить серйозно свою функцію і в цій частині виконав. Тому що ми прийняли досить серйозне законодавство, яке дало можливість сформувати державні інституції. А саме і НАЗК, і САП, і антикорупційне бюро. Тобто ті інституції, які сьогодні вже прокладають серйозну дорогу в плані боротьби з корупцією. Так ось. Ми, коли мали дискусію з керівником НАЗК, ми теж побачили, що деякі речі в нашій законодавчій діяльності треба поправляти. І ми готові на це піти. Ми готові створити робочу групу і депутати готові взяти участь в цій робочій групі з тим, щоб побачити, які положення антикорупційного законодавства треба змінювати. Я думаю, що ми на це підемо, тому що та дискусія, яка була в сесійній залі, задекларувала, що і в цій частині значна більшість депутатів готова йти саме на такі кроки. Я думаю, ми теж готові це вітати. Гройсман наголосив на тому, що відповідний законопроект вже наступного тижня з'явиться
у Верховній Раді. Він передбачає зміни керівництва НАЗК, тобто уряд готовий навіть оголосити новий конкурс і призначити нового керівника НАЗК. Ви готові будете підтримати таке рішення? Ви знаєте, ну дійсно парламент прийняв взагалі революційні закони, пов'язані, ну перш за все, ну створення органів, це безумовно дуже гарна річ, але декларування своїх доходів і видатків чиновниками, високопосадовцями, іншими там категоріями, ну це безумовно, ну кардинальна революція, яка дозволяє тут суспільству по-іншому дивитися на тих людей, які сьогодні їх представляють у владі, чи тут виконують якісь державні функції. Але не хотілося б, тут є велика небезпека того, що ці інструменти перетворюються на ну якісь елементи політичного переслідування чи тиску на політиків, які знаходяться ну в конкуренції з тими, хто при владі. І я думаю, що тут я підтримую колеги, функція парламенту є визначальною, бо якщо привести паралель позиції парламенту по відношенню до НКРЕКП, ну я можу передбачити, що вовк він в якійсь мірі залежний від позиції президента, це моя особиста думка, але монолітна позиція парламента, який висловився однозначно стосовно ну цих новацій по заплату по приєднанню до мереж газопостачання і відміна цього рішення, можлива зміна керівництва НКРЕКП, це свідчить про те, що тільки в такому, знаєте, протистоянні виконавча влада і парламент можуть народжуватися негарні ідеї і, по суті, вони можуть працюватися. Тому ми всі мусимо плекати український парламентаризм, тому що він є серйозною ланкою в тому, щоб ці закони, по-перше, приймалися, а по-друге, був контроль за їх використанням саме з тією метою, з якою вони приймалися, а не з іншою метою, чи лобіювання інтересів, чи переслідування своїх політичних опонентів. І є гарантом парламент того, що ми не зійдемо зі шляху реформ. Бо тут ми теж єдині. Панове, а чому цього тижня все ж таки в парламенті не була підтримана гарна ідея, що стосується оновлення складу Рахункової палати? Побачили, що при рейтинговому голосуванні була більшість голосів за одного із представників Рахункової палати Паскана, 291 голос, а коли вже поставив перебійне голосування загалом, аби підтримати пакетно 9 представників Рахункової палати, то ми тільки побачили 211 голосів. Я думаю, що ви назвали той приклад, коли в сесійній залі ми знаходимо порозуміння з багатьох складних питань. Але коли втручаються певні сили чи певні політики з-за меж Верховної Ради, появляються збурення, появляються проблеми, які, на жаль, на даному етапі ще не вирішені. Коли ми голосували за рейтингове голосування, ми в залі знаходили можливості виходити, ви правильно кажете, і на 291 голос, і на 220, і так далі. Коли треба було вже узгоджувану позицію підтвердити, тут ми не знайшли. Але я думаю, що переговори продовжаться між політиками в тому числі, тому що, я так розумію, напевно, не всі були задоволені із того складу, який попав у дев'ятку для керівництва Рахункової палати. Ми маємо рішення парламенту про те, що буде проведений черговий конкурс. Я думаю, врахуємо ті речі, де десь, можливо, були необачно не враховані. І таким чином, я думаю, що ми проведемо обов'язково, бо новий закон, який прийняла Верховна Рада цього скликання про Рахункову палату, є вкрай необхідним і важливим інструментом як контролю, так і моніторингу всіх речей, які пов'язані з діяльністю по виконанню бюджету держави на поточний рік. Оголошення нового конкурсу – це добре, але це все затягнеться у часі, і тоді на який період можна виходити, що стосується оновленого складу Рахункової палати? Ну, Рахункова палата – це ну один з найбільших, найвпливовіших органів, який контролює видатки, який контролює бюджет. Від нього залежить прийняття бюджету. Якщо ви пам'ятаєте, то Рахункова палата давала негативний висновок по цьому бюджету, який прийнятий зараз, і давала там абсолютно аргументовані факти, які свідчать про те, що цей бюджет не можна приймати. І тому уряд серйозно залежний від цього органу, і безумовно він намагається створити умови, коли там будуть лояльні люди до уряду. Ну, я переконаний, що найкращою ідеєю це є
передача Рахункової палати до опозиції. Для того, щоб політичні сили, люди, які хочуть довести суспільству, що вони більш спроможні, ніж нинішній уряд, вони могли доводити це в конкурентній боротьбі, використовуючи в тому числі важелі Рахункової палати. І переконаний, що таке суперництво, така протидія виконавча влада Кабмін, Рахункова палата опозиції, вона для України вона буде цілому позитивна. Ну, до цієї ідеї, що Рахункова палата, відношусь з обережним оптимізмом, але хотілося б, щоб колеги на засіданнях своєї фракції обговорювали таку ідею. Коли Тимошенко була прем'єром, вона наголошувала на тому, що от бюджетний комітет, Рахункова палата мусить бути в опозиції. Зрозумію, що представники коаліції дослухаються до опозиції і це питання буде узгоджене. Я вам дякую за розмову. Юрій Одарченко, народний депутат, який представляє позицію «Батьківщини», і Михайло Довбенко, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Ми спілкувалися з кулуарами Верховної Ради України. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі побачимося.